Аби почастувати житомирян смачною випічкою, дівчата готувалися два дні. Кажуть, щоб не завадити навчанню, доводилося пекти кекси та печиво навіть уночі. Ми тут продаємо нашу випічку, яку ми робили самі. Ми збираємо кошти на вітчизняну армію. Ну, ось вчора робили печиво, кекси та пасочки. Купити власноруч спечені солодощі дівчата запрошували усіх житомирян. Кажуть, не можуть залишатися осторонь подій у державі. Хочуть надати українській армії нехай невелику, але власну допомогу. Ми робимо благодійний внесок нашої армії до нашої країни. З 7 ранку до 12 вечора ми це все робили. І сьогодні до обіду також це все допікали, бо ми думаємо, що буде багато людей. Тобто це стосується кожного, це наша велика зараз проблема для нашої країни. Тобто треба її підтримати. А хто ж, як не ми? Усю випічку дівчата оздобили патріотичними кольорами. Можливо, це, а можливо, й сама мета благочинної акції привернули увагу жителів міста. Дівчата молодці. Зараз в країні дуже важко. Треба підтримка наших громадян. Ну, я вражена. Молодці дівчата. Кожен має щось зробити для того, щоб Україна була незалежна, вільна. За два дні житомиряни купили солодкої випічки на понад 1000 гривень. У масштабах країни це зовсім небагато, кажуть організаторки акції. Проте тепер вони знають, що допомогти українському війську може кожен з нас.